Сьогодні, коли ми прямуємо до європейської спільноти, потрібно розуміти, що одного бажання бути в Європі замало. Це накладає на нас і певні зобов'язання. Рівень цивілізованості визначається не в останню чергу й тим, як в суспільстві відносяться до найбільш незахищених – дітей, стариків, інвалідів. І саме в цьому нам потрібно надолужувати дуже багато. Тому придивитись до чужого досвіду аж ніяк не завадить. Швеція навіть у Європі вважається чи не найбільш зірцевою країною у плані інтеграції інвалідів у суспільство. Там традицією стало регулярне проведення спеціальних виставок, на яких демонструються найостанніші досягнення, що полегшують життя інвалідам. Перша участь у цій виставці прийняла і делегація від України. Ця поїздка була організована Київським центром реабілітації інвалідів «Аріс» та його керівником Ніною Михайлівною Сєдіною. До складу делегації, окрім інвалідів членів «Алісу», увійшли і конструктори з Київського заводу імені Артема, які одним із перших в нашій державі розробили власний український активний інвалідний візок при співучасті інвалідів центру «Аріс». Отже, Стокгольмський міжнародний виставочний центр, де восени 1997 року відбулася виставка різноманітної техніки та пристроїв для інвалідів. Одним з головних організаторів цієї виставки була шведська Recruiterings Group, штаб-квартира якої знаходиться в Стокгольмі. Мабуть, варто сказати кілька слів про діяльність цієї організації. Адже під час проведення виставки відбувся також і своєрідний звіт семінар лідерів Recruiterings Group перед своїми спонсорами та благодійними організаціями. Recruiterings Group була розроблена методика активної реабілітації для інвалідів-спинальників. З її допомогою інваліди можуть вести активний спосіб життя, пересуватися вулицею, спускатися сходами і навіть займатися спортом. Шведськими інвалідами був сконструйований активний інвалідний візок, який дозволяє все це робити. Методика активної реабілітації Recruiterings Group наскільки продумана і довершена, що майже без істотних змін може використовуватися в інших країнах. З нею вже знайомі в Польщі, Литві, Білорусі. Ще у 1992 році у місті Львові відбулися перші в Україні збори активної реабілітації, на яких з методикою Recruiterings Group були ознайомлені і українські інваліди. З цього часу вже українські інструктори передавали набутий досвід іншим інвалідам. Одним з найактивніших розповсюджувачів цієї методики став Київський центр реабілітації інвалідів-спинальників «Аріс». Окрім методики, шведська Recruiterings Group з 1992 року вже передала українським інвалідам близько 300 інвалідних колясок активного типу. Ця благодійна акція була значною допомогою для них, адже такі коляски почали лише минулого року випускатися в Україні. А скільком тисячам інвалідів вони потрібні, навіть важко сказати. Адже точної статистики в Україні не існує ще й досі. На цьому сумному фоні тим більше вражали досягнення шведських конструкторів, які наче змагалися у винаході все нових і нових пристроїв, які мають полегшити життя інвалідів. Та як кажуть, дивіться самі. І все ж, основними експонатами на виставці в Стокгольмі були інвалідні візки. Найрізноманітніші конструкції були представлені такими відомими фірмами, як «Пантера»,
XLT, Otto Bock, Meira, Invacar та багатьма іншими. До речі, взяти участь у виставці можуть не будь-які фірми, а лише спеціально запрошені Recruiterings Group. Тобто участь у цій виставці стає своєрідним сертифікатом якості для продукції цих фірм. Адже вимоги до виробів для інвалідів, які висуває Recruiterings Group, дуже високі. Після всього побаченого чомусь згадувався лозунг з часів комуністичного минулого. Все в ім'я людини, все заради людини. Тільки втілюється в життя він в капіталістичній Швеції, а не в країнах переможеного соціалізму. Дуже цікавим був візит української делегації до відомої фірми «Пантера», де виробляються, на думку самих інвалідів, чи не найкращі в Європі активні інвалідні візки. Власник фірми та її головний конструктор – колишній мотогонщик, який після отриманої на перегонах травми вимушений пересуватися в інвалідному візку. До речі, саме він і є винахідником активного інвалідного візка. Він почав використовувати в конструюванні колясок найсучасніші технології, запозичені зі світу мотогонок. У бесіді з ним українські конструктори з заводу імені Артема дізналися майже про всі секрети всесвітньо відомої «Пантери». Отже, маємо надію, що у недалекому майбутньому українські візки наздоженуть, а може навіть і випередять «Пантери». Вся продукція для інвалідів, яка була представлена на виставці у Стокгольмі, перед тим, як її випустять у широкий продаж, повинна бути протестована та випробувана в шведському хандікап-інституті. І лише після цього видається спеціальний сертифікат якості, який підтверджує, що ця продукція може використовуватися інвалідами. Цікаво, що сама методика випробування, наприклад, інвалідних колясок, є цілком таємною. Багато відомих фірм хотіли б дізнатися, як саме Хандікап-інститут тестує їхні вироби. І лише для української делегації було зроблено виняток, і вона була допущена у свята святих Хандікап-інституту в зал для випробувань. На цих стендах інвалідні візки багато тисяч раз піддають різноманітним навантаженням заради того, щоб шведські інваліди були впевнені у цій техніці, яка полегшує їм життя. Взагалі ж Швеція вразила гармонійним поєднанням людини та природи, найсучасніших автострад та суворого північного неба. Тільки на власні очі побачивши, як дбайливо відносяться шведи до навколишнього світу, розумієш, чому там приділяється така увага проблемам інвалідів. Все в цьому світі має право на життя, і навіть без маленької травинки якийсь баланс у цьому світі буде порушено. Ми всі діти природи, і тому повинні допомагати один одному. Мабуть, так можна сформулювати цю скандинавську філософію. Та й шведські закони підтримують цю філософію, всіляко стимулюючи благодійну діяльність. І ще один бік проблеми. Незважаючи на досить високий рівень пенсії, а за українськими мірками так і зовсім фантастичний, більшість шведських інвалідів намагається ще й десь працювати. І справа не лише в грошах. Головне – це відчути себе повноцінним членом суспільства, який не лише отримує допомогу від інших, а й сам може щось дати, бути корисним людям. Мабуть, така взагалі природа людини. Якщо ти лише отримуєш, а нічого не віддаєш, то дуже швидко перетворюєшся на своєрідну чорну діру, яка наче всмоктує в себе навколишній світ. І
тому не дивно, що це ще більше віддаляє інвалідів від суспільства, породжує у них відчуття власної непотрібності, самотності, образи на весь світ. Тому, враховуючи шведський досвід, проблему працевлаштування українських інвалідів можна вважати однією з найпріоритетніших для нашого суспільства. Наше життя – це дрібниці, якось сказав один письменник. І саме увага до побутових дрібниць, які можуть перетворити життя людей в колясці на справжнє пекло, вражає в Швеції. Це і спеціальні таксі для інвалідів, і легке відкривання дверей, і телефони-автомати, з яких зручно дзвонити навіть у колясці, і велика кількість туалетів, спеціально призначених для інвалідів. Причому розташовані вони не тільки у великих адміністративних будинках чи універмагах, а навіть на спеціальних майданчиках для відпочинку обабіч швидкісних автострад. І, звичайно, Швецію неможливо уявити без її столиці Стокгольму з Королевським палацом, зміною караулу та оркестром, що грає біля палати. Стокгольм – це не тільки місто, де вручають Нобелівські премії. Стокгольм також – це гармонійне поєднання старого міста та нового. І все ж, Стокгольм краще раз побачити, аніж 100 разів про нього почути. Україну і Швецію об'єднує не лише однаковий колір національних прапорів, а й спільна історія. Колись варяги, предки сучасних шведів, прийшли на нашу землю і допомогли заснувати першу східнослав'янську державу – Київську Русь. Сьогодні наші проблеми нам доведеться вирішувати самим, але шведський досвід безумовно стане нам в нагоді. Що ж, наша подорож підходить до кінця. Хочеться подякувати волонтерам-рекрутерінс груп, які зробили все, щоб перебування української делегації у Швеції залишилось надовго в пам'яті. І особливо Катаржині Трок, яку можна назвати справжньою душею цієї організації, і без енергії якої навряд чи вдалося би здійснити цю подорож, та її чоловіку Веніміновій Троку. Їхня родинна гостинність допомогла нам відчути себе в Швеції як вдома. Отже, прощавай, Швеція. Попереду Балтійське море, Польща, а потім і дорога додому. І цей хрест, що сяє вночі над польською Гдинею, наче дороговказ, який нагадує, що шлях до європейської цивілізації для нас лежить саме через поважання основних християнських цінностей – співчуття, доброти, милосердя.